Дніпропетровські рятувальники допомагають іншим містам ліквідовувати пожежі та розбирати завали. Внаслідок ворожих обстрілів страждає інфраструктура майже всієї України. Від постійних пожеж та руйнувань ДСНСники не встигають навіть відпочити. Тож ще 6 березня надзвичайники з Дніпропетровщини відправилися до Харкова допомагати колегам. А сьогодні наші вогнеборці виїхали до столиці. Ліквідовувати наслідки «Руського міра», крім Дніпра, допомагають столичним вогнеборцям пожежники Кам'янського та Кривого Рогу. Їдете в столицю нашої батьківщини. Знаєте, бачили, що там є і чим займаються наші колеги київські горілки. Роботи дуже багато, робота дуже тяжка. Після обстрілів дуже багато домів горить. Я знаю, що тут стоять тільки ті люди, які по собственному бажанню виявили допомогти нашим колегам. Вони вже там падають